суточкового лагеря 60 кілограмів Григорівська боротьба. Борець в червоному трико представляє Київську область. Петрик Віктор. Віктор Петрик, друзі. Учасник фіналу у вазі до 60 кілограмів. Борець з Рівненщини, з Костополя, який сьогодні тренується в Київській області. Його суперник, борець в синьому трико, представляє Миколаївську область. Курочкін Ігор. Ігор Курочкін. Суперник Ігоря Петрика. Віктора Петрика, перепрошую. Ігор Курочкін. Призер чемпіонату Європи. Тренується під керівництвом Олега Баламутова та Сергія Білобаби. В червні виповниться йому 25 років. І близько 15 років Ігор Курочкін вже займається боротьбою. Давайте подивимося за боротьбою. Ну і Віктор Петрик, борець з, як я вже сказав, з Рівненщини. Юрій Позняковський є йому першим наставником. Потім під час навчання в Костопільському спортивному ліцеї він тренувався під керівництвом Івана Миколаївича Ладоненка. І сьогодні представляє Київську область, тренується під керівництвом Андрія Миколаївича Калашнікова, який йому і секундує. Багаторазового чемпіона Європи, чемпіона світу, призера Олімпійських ігор і Максима Максимовича Чепурка. Тому Петрик – це борець серйозний, ну і Ігор Курочкін також борець, надзвичайно гнучкий, чутливий, обдарований і все він розуміє, все він бачить. Сьогодні ми говорили з Ігорем і він сказав, що почуває себе відмінно. Була певна перерва, але Ігор знову готовий боротися, як ми бачимо, змагається за звання найсильнішого борця країни у вазі до 60 кілограмів. В півфіналі Ігор Курочкін здобув перемогу над досвідченим борцем, призером Європи Дмитром Цимбалюком, який сьогодні представляє Закарпаття і який вже працює діючим тренером в чоловічій збірні в Олімпійському центрі, дає серйозні поради борцям, займається, дає нестандартні вправи для покращення їхніх функціональних якостей і допомагає борцям працювати, працює з ними індивідуально, дає консультації і по харчуванню. У Дмитра серйозний досвід і є багато напрацьованих робіт. Отже, перша спроба в партері. Віктор Петрик, партер у борців з Київщини, надзвичайно добре поставлений Андрієм Калашніковим. Що буде зараз робити? Йде до краю. Готує атаку. Вже Андрій Калашніков встає зі стільця. Він також чекає на кидок. І що відбувається? Кидок на спину. Кидок на спину за край. І якою буде оцінка арбітра? Ризикована. Бачите, підійшов до краю. Кидок не пройшов. По суті, з тою амплітудою, я маю на увазі красивою амплітудою кидок у виконанні Віктора Петрика не пройшов. Тим не менше, 2 бали Віктору Петрику зараховано. І рахунок стає 3-0. Зумів згрупуватись і відмінно скоординований, чутливий Ігор Курочкін зреагував в повітрі, як кіт. І бачите, все-таки кідок не вдалося Петрику провести атаку. Але партер, ще раз хочу наголосити, це така особливість і Тарас Крупський, і Віктор Петрик. Вони чудово вміють тягнути і проводити атаки із партеру. 30 секунд до закінчення, швидко збігає час, 3-0, Віктор Петрик попереду. І що ж буде робити Ігор Курочкін? Ігорю Курочкіну потрібно зараз іти вперед, знайти захват і провести дію. Віктор Петрик є багаторазовим чемпіоном України, призером Європи. Серед дорослих теж величезний досвід у цього борця, теж серйозно тренується, професійно ставиться до справи. Як бачимо, не дозволяє, не дає шансу
зараз, поки безпомилково, бездоганно в першому періоді відпрацював Петрик. Що ж буде робити Ігор Курочкін? Спокійно зараз він все розуміє, все відчуває. Олег Баламутов з Володимиром Ваптером допомагає Ігорю відновитися зараз і налаштуватися. Ну, а Степан Шелемех і Андрій Калашніков допомагають в червоному куті, намагають налаштуватися на вирішальний поєдинок зараз Віктору Петрику. У нас у вазі до 60 кілограмів теж серйозна конкуренція. І Богдан Гришин теж представник Одещини. І Андрій Семенчук, борець з Рівненщини, відмінно проборолися на цих змаганнях у Львові. Взагалі, хочеться кожному борцю, який приїхав сюди, подякувати за боротьбу. І Владиславу Кузько, який через стан здоров'я був змушений знятися і не зміг продовжити, на жаль, боротьбу. Чудово проборовся і Марко Волошин з Донеччини, який поступився в чвертьфіналі Семенчуку. Ну і бачимо, що лідери, найкращі борці. Поступився в чвертьфіналі Ігорю Курочкіну Тарас Крупський. Чудова робота. Ну, не дає можливості. Зараз потрібен бал Курочкіну, тому що для цього потрібно перебороти, нав'язати свою боротьбу Петрику, а Петрик відмовляється відступати. Петрик не хоче віддавати ініціативу і стоїть чітко. Лікті звів, приклеїв. І за такої боротьби дуже складно. Розумієте, коли немає явної домінації, що зробити, якщо Петрик виглядає не гірше? Для цього потрібно мати щонайменше перевагу в силі, щоб змусити суперника грати за своїми правилами, змусити його відступати. А Петрик цього не робить. Петрик працює зібрано, чітко, і ми відчуваємо, що і фізично, і функціонально, і морально Віктор Петрик заряджений на перемогу. Ігорю Курочкіну поки що не вдається перехопити ініціативу. Вже рахунок стає 4-0, ще один бал за активність добуває Віктор Петрик. Ще раз хочеться, друзі, подякувати організаторам за чудову організацію цього свята боротьби, мегазаходу тут у Львові, тому що в трибуни, почесні гості, красива ілюмінація, освітлення, оздоблення цього розкішного залу, все зроблено і виконано за європейськими стандартами. Приємно дивитися за боротьбою найсильніших борців і вільного греко-римського стилю. Об'єднаний формат змагань – це саме те, що нам сьогодні потрібно, адже це в рази збільшує аудиторію глядацьку, ще більше приводить вболівальників до залів. Трибуни майже переповнені, у Львові люблять боротьбу, і це є факт, це є беззаперечний факт. І все це, звісно, ми маємо говорити про борців, тому що борці – це люди, які сповідують правильні цінності, і треба цю культуру нести до широкого, доносити загалу, відривати наших дітей від гаджетів і перетворювати в красивих, гідних легенів з красивою поставою, розкритими грудьми, широкими кремезними плечима, ну і яскравою посмішкою, звісно. Борці, які читають книги, які знають, що таке повага до дорослих, до любов до батьків, надійність, відповідальність в стосунках, дисципліна, спорт, боротьба всьому цьому навчає. Ну, заключні секунди, 4-0. Я так захопився рекламою нашого прекрасного виду спорту, що бачу краєм ока, що Ігорю Курочкіну навіть не вдається провести дію. Невже цей фінал так і закінчиться з рахунком 4-0? Ну, хоча б спробувати, Ігоре, вибухнути, але часу майже не залишається. Заключні секунди збігають так швидко, що схоже. Один гонг, лунає свисток і звання чемпіона України у вазі до 60 кілограмів здобуває Віктор Петрик, Київська область. Ми вітаємо Віктора Петрика, ми вітаємо Андрія Калашникова, ми вітаємо Максима Чепуркова, Івана Ладоненка, вітаємо Рівненщину, Київщину, вітаємо всіх людей, хто працював. Ми дякуємо Ігорю Курочкіну за боротьбу. Я вважаю, що Ігор також повернувся не до кінця, але все буде в процесі. Ярослав Гурський здобуває перемогу на килимі А.
і стає чемпіоном України з вільної боротьби. Ми представляємо Івано-Франківськ. Вітаємо Івана Курилюка. Вітаємо Івано-Франківськ.